Друзі, пропонуємо вам лот для швейних магазинів та для змінних господинь у лоті 200 дрібниць, дуже корисний для ремонту та пошиття одягу. Бренд німецький КВМ. Ось, наприклад, такі шпильки. Ось такі. Кнопочки, самоклеючі гачки, набори для гатин, булавки, теж такі шпильки, ось такі штучки. Це набор для подорожей, голки, нитки, гудзики та булавочка. Це набор для в'язання, крючок та спиці, різні голки різних розмірів. Голки для швейних машин, такі ниточки, напальчники, це клей для текстилю, такий набор ниточок у пластиковій упаковці, різнокольорові ниточки, такі нитки. Чорного та білого кольорів. Є різнокольорові. Такі ниточки. Метри. Це термотканина для ремонту одягу. Термонашивочки різних малюнків, їх досить багато, вони дуже красиві. Така термострічка, такі термонашивочки теж для ремонту одягу. Термотканина джинсова, звичайна термотканина, ось такі стрічки, резинки різноманітні, різних розмірів. Білого та чорного кольорів. Є також липучки у лоті, чорного та білого кольорів. Ніби все вам показала. Лот коштує 400 гривень, вартість однієї одиниці 2 гривні. Дякую за увагу!